Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, задумайтесь над такою цифрою. За останні два роки Фонд гарантування вкладів виплатив 87 мільярдів гривень. 87 мільярдів гривень Фонд гарантування вкладів виплатив вкладникам банків, які були знищені. В результаті політики, яку проводить голова Національного банку Гонтарева, в Україні було знищено більше 80 банків. Значна частина цих банків могла б жити. В усьому світі, в цивілізованих країнах, ці банки рятують, коли є найменша можливість для цього. Тому що це не просто вивіска, це вклади людей, це обігові кошти юридичних осіб, це заставне майно. Нещодавно ви чули історію. Одного з представників фонду гарантування вкладів затримали на хабарі 5 мільйонів доларів. Ця жінка, яку затримали, отримала 5 мільйонів доларів хабаря за те, щоб продати за безцінь заставне майно. Так це затримали одну, а скількох не затримали. І якщо хабарі беруть по 5 мільйонів доларів, то скільки мільярдів цих хабарів вони набрали? Тому я звертаюсь до президента Порошенка. Кілька місяців тому пролунала заява голови Нацбанку Гонтаревої про відставку. Я прошу президента внести подання до Верховної Ради про звільнення Гонтаревої з посади голови Нацбанку. Ми викликаємо сюди голову Нацбанку Гонтареву на звіт. Перед звільненням вона має прозвітувати про результати своєї роботи. Чому вони надавали рефінансування банкам, які потім переводили їх в готівку в доларові, виводили за кордон, і сьогодні з державного бюджету ми платимо 200 мільярдів за приват, мільярд за банк Михайлівських, і таких прикладів можна навести десятки. Чому українці мають платити за власників банків? Тому що, очевидно, Гонтарева перебувала з ними в змові і отримала свій процент від розкрадених коштів. Це має бути розслідувано.